Доброго здоров'ячка, низько вертаємо назад і рубриці «Забитий словник». Нагадав вам, ось забитий словник – ото такий мій маленький персональний словничок, куди записую слова, які знавим дітваком, далі ми їх забив, а далися нагадав зась. Ну то що, низько в списку маємо які слова. Муравий, мундюкловати, миндра, минька, нанагюд, обуріх, паворозя, паленята, пацюрки та й порскати. Тепер будьте такі добрі, напишіть мені під цим відео, кілька з цих слів ви впознаєте і що вони у вас значать. А я тут розкажу вам, що то значило у кушниці. Йдемо на то. Муравий, ото, сяк казали дітвакові, кої є грязний колорота десь. Кої, наприклад, да, що їш якийсь колач із чоколаду, то пообстаєтеся той кругом рота, то десь муравий. Це конкретно лепавий, десь на лицьовий. Мундюкловати у нас значить непонятно якось говорити, не аж непонятно, а й так невнятно. Щось гіби бубніти під ніс, так би тя не було розуміти. Ото мундюкловати. Далі, миндра. Миндра ото конкретно палинка, або у нас у кушниці сяк на неї кажуть скорше в негативному контекстові. Наприклад, кіт ладить свальба, та кажемо, треба нам купити там, ящик палинки, наприклад. Або упоїме ож, никай, сього миндра світу звела. Ож є в ньому така негативна якась конотація. Є ще минька. Минька – ото формат, у якому росте вино. Фактично, ото грезно. Миньками ще росте всячино друге. Смородина, калина, рябіна, всякое такое. Перше, що мися падає на думку, то якраз вино. Далі. Нанагюд. І це фактично на слідуючий рік. Ож, кида, що чиню у децемброві, і вижу, що я то не встигав, кажу, я то на нагід уже зроблю. Вже на другий гід. Далі. Обуріх. Що таке обуріх, скорше всього будете знати. Є то така простенька конструкція, у котрій є сіно. Складується туди сіно, аби там через зиму було. Кіть на подівтя міста не є, аби все сіно скласти, та складуєш його в обуріх. Кіть не в обуріх, та в копицю. Далі. Паворозя. Паворозя ото сама рослина пасулі, койся в'є круг тички, ти пак пасулю пообриваш і щось з неї обстане, ото паворозя. Всяк у нас казали. Паленята. Паленята то таке специфічне їдіння, то кісто качаное, пак нарізаное. Фактично воно таке лашки, просто лашки суть довгі, тонкі, а паленята суть такі коцками ся ріжуть. У нас як чинять. Далі. Пацюрки. У кушниці пацьорки кажуть лише на такий специфічний цукор, воно продається таке гінамисто, а може їсти. Воно викрашене чимось таким, що можеш їсти. Дуже такі яркі цвіти у нас були, розові, жовті, челині, сякі. Тут можете на образчику бачити. Та й останнє – порскати. Не знаю, як то ліпше записати, чи порскати, чи порцкати. Воно у нас, як так, посередині ся каже. І це епін апсікати, або так, доста читаво. Тепер на камеру так не вчиню. То що, напишіть мені, будьте добрі. Кількось з цих слів угадали, це все сте знали, це може надаш, що у вас кажуть іншого. Буде мені дуже інтересно. А на сьому на низьки видав раз конець. Красно вам дякую, майтеся.